Вітаю всіх, хто сьогодні продовжує дивитися мій канал. І ми з вами продовжуємо тематику FactoryTalk сервісів, тобто таких собі служб, які являють собою FactoryTalk систему. Говорячи коротко, да? Значить, ми з вами сьогодні розглянемо наступний сервіс, який називається FactoryTalk Security, без якого, в принципі, побудувати FactoryTalk систему неможливо. І з'єднати її в єдине ціле. Це якщо ми говоримо про Network директорію. Хто бажає ознайомитися взагалі з таким поняттям, як FactoryTalk сервіси, ви можете переглянути моє відео. Посилання на нього буде ось тут у куточку зараз у правому, будь ласка. А ми давайте перейдемо з вами до обговорення такого важливого аспекту, як безпека у FactoryTalk системі. Ну і давайте тепер вже безпосередньо поговоримо про те, як налаштовувати цю безпеку. В нашому прикладі зараз ми будемо використовувати підключення до FactoryTalk Network директорії. Як ви знаєте вже з попередніх відео, хто дивився, що існують два типу директорії. Да? Є локальна директорія і є Network директорія. І як і в випадку будь-якого налаштування в цих директоріях, безпеку також в кожній із цих директорій потрібно налаштовувати окремо. І безпека, яка налаштована в локальній директорії, ніяк не переноситься або не мапиться, да, на Network директорію і навпаки. Ми з вами будемо розглядати приклад налаштування безпеки саме на Network директорії. Отже, ми з вами знаходимося безпосередньо фізично, да, на машині клієнт 12. Ця машина є учасником Network директорії, яка знаходиться безпосередньо, сам сервер цієї Network директорії знаходиться на мережевій машині, яка називається сервер 2. Там вона розгорнута. Як і у всіх випадках налаштування директорій, Network або локальний, ми мусимо з вами відкрити спеціальний такий програмний продукт від Rockwell, який називається FactoryTalk Administration Console. Ще раз хочу так нагадати всім тим, хто дивиться, що всі ці сервіси, про які ми зараз говоримо, вся ця платформа FactoryTalk Services, вона є абсолютно безкоштовною для всіх тих, хто хоче нею користуватися. Ну, звісно, що сама по собі ця платформа, вона без продуктів Rockwell багато вам користі не принесе. Але ж зато не потрібно платити. І ви можете на будь-якій машині, де завгодно, розгортати ці сервіси окремі, да, не переживаючи за те, що їх потрібно там ліцензувати. Тому я вже заздалегідь підключився до FactoryTalk директорії, яка є Network директорія і, як я вже сказав, розташована на машині, яка називається сервер 2. Давайте трошки збільшимо, щоб нам було зручніше. Да. Ось так виглядає сама директорія. Значить, для того, щоб почати налаштування безпеки у всій директорії, ми повинні виконати самий перший крок. Це створити ті облікові записи і під'єднати ті необхідні комп'ютери, на яких або з яких ці облікові записи будуть працювати в системі FactoryTalk. Я трошки про це вже говорив в попередньому відео, але давайте так нагадаю, для того, щоб нам було зрозуміло. Значить, є у нас тут в папочці System, є така папка, яка називається User and Groups. І ми з вами бачимо, що вона поділяється на дві. Тобто є групи і є юзери. Для того, щоб нам мати якісь права, які ми можемо використовувати в цій системі або безпеку, по-перше, ми мусимо створити необхідних користувачів, які в цій системі мусять бути. Значить,
користувачі, які можна додавати в FactoryTalk систему, вони бувають трьох типів. Якщо ми хочемо додати якогось користувача, ми правою кнопкою натискаємо на папці Users, відкриваємо New і бачимо, що ми можемо створити три типи цих облікових записів. Перший тип – це говорить про те, що цей тип облікових записів, він існує тільки у FactoryTalk системі і ніякий Windows-адміністратор IT не може вплинути на якусь безпеку цього облікового запису. Тому що в системі Windows він не існує. Далі ми можемо додати сюди також якогось користувача із системи Windows, наприклад. Да? Якщо ми будуємо таку собі гібридну систему, де ми хочемо поєднати безпеку, яку налаштували наші IT-друзі з IT-департаменту у цій системі безпеки, да? Ми робимо свою безпеку в системі автоматизації, але ми хочемо використовувати ті облікові записи, які вже існують, наприклад, в Active Directory, на Active Directory сервері, да? Тобто там вони вже є, вони існують, вони вже там на них накочена якась безпека, то ми можемо просто додати таких собі користувачів в нашу систему. А також ми можемо створити в цій системі FactoryTalk такий тип користувача або такий тип облікового запису, який буде тимчасовим. Якщо ми хочемо надати комусь доступ до нашої FactoryTalk директорії з якоїсь певної машини, це теж обов'язкова умова при створенні Temporary User, і з певними якимись правами, які ми хочемо йому дати, то ми можемо, наприклад, там, на 8 годин там, або на день, або 2, і щоб цей потім запис був автоматично заблокований після того, як цей час сплине, да, ми можемо таку обліковий запис створити для того, щоб якийсь користувач в нашій системі міг виконувати тимчасово якісь певні дії в нашій системі. Після того, значить, як ми з вами створили необхідних користувачів, або додали необхідних користувачів з Windows-системи, або додали необхідні групи наших користувачів, да? Ну, про групи ми поговоримо трошки ось тут. Да? Тобто ми додали необхідних користувачів, бачимо, що ті, що Windows-користувачі, вони мають таку позначку, ось тут такий ланцюжочок, да? Тобто вони пов'язані, ці облікові записи, вони пов'язані з Windows-записами обліковими. А записи, які належать тільки FactoryTalk директорії, вони мають ось такий вигляд, як ми бачимо, що у нас тут є FactoryTalk Admin і FactoryTalk User, і Anonymous логон, який створюється автоматично, коли ви розгортаєте свою FactoryTalk систему. Після того, як ми створили необхідних користувачів, ми мусимо їх певним чином розташувати по групах, щоб нам було зручніше керувати цими обліковими записами, щоб не кожен обліковий запис ми окремо керували ним, да, додавали, а ми можемо їх сформувати в такі групи. Наприклад, автоматично, коли ви розгортаєте вашу систему FactoryTalk, то такі групи, як Administrators, Engineers і Maintains, вони додаються сюди автоматично, вже вони тут існують, і ви можете сюди в ці групи додавати ваших користувачів для вашої системи автоматизації, для подальшого налаштування їхніх прав. Також автоматично додається група, в цю групу, яка називається Windows Administrators, і ця група, вона в себе включає всіх користувачів, які на цій машині, з якої я зараз дивлюсь, є Windows-адміністраторами. Також, як ви бачите з цього прикладу, ви можете додати свою особисту групу. Наприклад, як це робиться? Да? Правою кнопкою ми User Groups, New, і додаємо або User Group, або групу, яка належить Windows, яка належить FactoryTalk директорії, або групу, яка вже існує у вашій системі Windows на вашому Active Directory сервері. Ми можемо її теж сюди додати. І як ми бачимо, тут є наша особиста група, в якій на даний момент є тільки один користувач, який називається FactoryTalk User. Чим є перевага використання саме груп
FactoryTalk? Тим, що, наприклад, ви можете собі дозволити в таких групах мати не тільки користувачів, які належать FactoryTalk директорії, ви можете додавати групу в групу, наприклад, а також ви можете додавати сюди групи або користувачів, які пов'язані з аккаунтами Windows. Тобто ви можете створювати таку змішану групу FactoryTalk користувачів з Windows користувачами і таким чином дозволити собі, облегчити собі таку задачу на накачування прав або доступу цієї групи, тобто цих змішаних користувачів до якихось певних ресурсів у вашій системі автоматизації. Зручно? Думаю, що так. Після того, як ви додали всі необхідні групи і всіх необхідних користувачів у вашу систему автоматизації або в нашу FactoryTalk директорію, яка розташована на сервері 2, нам необхідно також додати сюди ті комп'ютери або групи комп'ютерів, які ми хочемо використовувати в нашій системі FactoryTalk. Тому що безпека FactoryTalk директорії, вона основана не тільки на облікових записах і паролях цих користувачів, а також ви можете керувати можливістю доступу цих облікових записів або цих користувачів з будь-якої машини, яка розташована в FactoryTalk директорії. Тобто ви можете з певної машини дозволити цьому користувачу щось робити в вашій системі, а, наприклад, з інших машин або з інших груп машин заборонити робити тому ж самому користувачу ті ж самі певні дії. І таким чином ваша безпека вашої системи автоматизації підвищується в багато-багато разів, коли у вас є можливість керувати не тільки обліковими записами ваших користувачів, а також і обліковими записами ваших комп'ютерів, які будуть належати до вашої системи FactoryTalk директорії. А це означає, що перед тим, як використовувати і налаштовувати безпеку, ми мусимо створити певні групи. Бачимо, що в нашому випадку тут є дві групи з комп'ютерами, в яких є якісь комп'ютери. Можемо відкрити якийсь, наприклад, ось цю групу, і ми бачимо, що ось ці комп'ютери є співучасниками групи Training Group. А це означає, що коли ми накатимо на цю групу якісь права, всі ці комп'ютери, які знаходяться в цій групі, теж будуть мати ці права і доступ у вашій системі автоматизації. А також ви мусите додати всі ті комп'ютери, співучасники вашої Network директорії, мусять бути ось ці папочки Computers. Як їх сюди додавати, ви можете подивитися в моєму відео про FactoryTalk директорію, посилання на яке ви ось тут знайдете у правому куточку зверху. Будь ласка, можете дивитися. Ми зараз на тому вже не будемо зупинятися, як то детально зробити, як додати сюди комп'ютери. Ну, і ось таким чином, коли ви вже додали сюди всіх облікові записи користувачів, а також облікові записи ваших комп'ютерів теж є присутні в вашій FactoryTalk директорії, після цього ми вже можемо з вами налаштовувати безпосередньо нашу безпеку в нашій FactoryTalk директорії. Отже, давайте тепер з вами подивимося, як влаштована сама FactoryTalk директорія. Бачимо, що вона має древовидну структуру. І у нас є основна папка, яка називається в нашому випадку Network, і розташована ця директорія на сервері 2. Всі інші папки, які є всередині неї, це теж є папками, в яких є свої підпапки і так далі. Можемо таку собі структуру складати. І ці всі папки, вони по-іншому ще називаються ресурсами цієї FactoryTalk директорії. І так побудована ця система, що безпека, вона має такий наслідуваний характер. Якщо ви задасте основному, головній цьому кореню якусь безпеку, ось в такому випадку, правою кнопкою вибираємо Security. Якщо ми тут, на цій головній папці, задаємо якусь безпеку, то вся ця безпека, вона буде наслідуватися всіми ресурсами, які знаходяться
в цій головній папці. Ну, давайте ми з вами тут зараз подивимось, що ми маємо. І бачимо, що у нас є наші групи, які належать нашій Factory Talk директорії. Ми вже з ними розібралися. Є якісь користувачі окремі. Да? Є ще якісь користувачі, які пов'язані з Windows аккаунтом. І ми бачимо, що для цих груп нарізані якісь певні права. Наприклад, група адміністраторів з усіх комп'ютерів у вашій системі Factory Talk має абсолютно повний доступ у вашій системі. Також за умовчуванням є ще така група, яка називається All Users. Ця група завжди присутня, і вона свої права теж розповсюджує на всі ваші ресурси, які знаходяться всередині вашої Factory Talk директорії. І так, розробники Factory Talk зробили, що, в моєму випадку зараз вона вже тут відключена і дозвіл. Але за умовчуванням, коли ви тільки перший раз розгортаєте вашу систему Factory Talk, ось ця група All Users з усіх комп'ютерів, які будуть належати вашій Factory Talk директорії, буде мати абсолютно повні права на всій вашій системі. Тому багато інженерів, які вже довгий час використовують, наприклад, системи Factory Talk або продукти, які пов'язані з Factory Talk платформою, вони навіть не здогадуються про те, що можна якусь безпеку десь щось налаштовувати. Тому що вони встановлюють якусь програму, вона якимсь чином працює, це всіх влаштовує, і ніхто не заморачує голову про ту безпеку, яка так необхідна буває в деяких випадках. Без неї просто інколи не обійтися. Тому після того, як ви вирішили розгорнути вашу систему Factory Talk, я раджу вам ось цю групу All Users, звісно ж, з вашої системи видалити. Абсолютно. Тобто, щоб її не було тут присутньо. І додати тут сюди тих користувачів або групи тих користувачів, які ви вважаєте будуть мати якісь певні права у всій вашій системі автоматизації. Для прикладу, давайте ми додамо нашу групу Users і скажемо, що дана група Users має право працювати або з якоїсь певної групи комп'ютерів, тобто наші комп'ютери об'єднані в якусь групу, або ми можемо вибрати окремий якийсь комп'ютер, з якої ця група буде мати право працювати в нашій системі. Іншими словами, якщо хтось із команди Users скористується якимось іншим комп'ютером для підключення до вашої системи, в нього вже не буде тих прав, які ми зараз йому тут надамо. Тому для нашого прикладу давайте виберемо групу, наприклад, Training Group. Там є якісь певні комп'ютери, ми їх можемо подивитися потім. Натиснемо кнопочку ОК. І після цього наша група тут з'являється. І ми вже можемо цій групі надати якісь права. Права, які в даному випадку надаються, вони називаються екшенами, тобто діями. Це тобто те, що може виконувати певний користувач у вашій системі, або не виконувати. Тобто, що щось йому дозволено робити, а щось не дозволено робити. Тут всі ці права поділені на такі собі підпапочки, які відносяться до, наприклад, якоїсь загальної, яких загальних дій, таких як, наприклад, там видалення чогось, або читання якихось ресурсів, щоб подивитись, на щось він мав право, або щось записати буде мати право, або видалити, наприклад, ми можемо заборонити цьому юзеру, щоб він тут нічого не видалив з нашої системи, ось так, наприклад. І ці common права, вони абсолютно будуть розповсюджені в даному випадку по всій нашій системі, скажімо так. Або можемо надати йому певні права, наприклад, коли ми хочемо обмежити доступ до програмного продукту, такого як Studio 5000, це для програмування контролерів у системах Allen Bradley.
І якщо ми відкриємо, ми побачимо, що тут є досить такий багатий набір тих можливостей, які може робити користувач або не робити. Це вже залежить від нас, як адміністраторів, що йому дозволити, а що ні. Ну, в нашому випадку, наприклад, ми можемо дозволити нашому користувачу підключатися проєктом до контролера Go Online. І все. Для прикладу, да, наприклад, він не буде мати права, давайте ще додамо йому право відкривати проєкти на комп'ютері, дивитися, да, і підключатися онлайн до нашого контролера. Він не буде права мати, наприклад, вигружати проєкт, да, або навпаки завантажувати проєкт в контролер. За умовчуванням, коли галочки немає, це означає, що йому ця дія заборонена. Він не може цього робити. Тому виникає таке справедливе питання, а навіщо тоді взагалі стовпчик окремий з правами заборони? Це буде вам потрібно в тому випадку, якщо ви цього юзера, наприклад, якогось юзера або групу цю додали у інші групи. І ці групи можуть у вас перетинатися, вони можуть пересікатися, і права можуть один на один накладуватися у вашій системі. І, наприклад, якщо в одній групі йому щось буде, цій групі буде дозволено, а в іншій просто не буде цієї галочки стояти, allow, то в такому випадку йому буде дозволено щось робити. Да? А от якщо ми йому безпосередньо поставимо галочку deny, то у випадку, коли права перекриються, allow і deny має більший пріоритет перед allow. І в такому випадку ви дійсно йому певно вже для себе забороните щось робити у вашій системі. Ви можете подивитися іншим поглядом на вашу систему, ось переключитися на екшіони. І в такому випадку, наприклад, нас цікавить, що, хто, що може робити в нашій системі. Ну ось, візьмемо знову ж таки наш RSLogix 5000, знайдемо наш проект і виділимо його, тобто підключення онлайн. І ми бачимо, що в такому випадку цю дію у нас в системі можуть виконувати адміністратори, юзери і якийсь користувач там з нашої системи Windows. Або подивитися іншим поглядом на то, хто з якої машини що може робити. Для прикладу, виберемо знову ж тих самих, наприклад, того самого юзера, натиснемо ОК, і виберемо, наприклад, певний комп'ютер, якому ми хочемо для себе впевнитися, чи має він доступ, чи не з цього комп'ютера, клієнт 10, і ось подивитися, чи йому щось дозволено з цього комп'ютера робити. Як ми бачимо, йому нічого не дозволено з клієнта 10 робити. Але якщо ми виберемо комп'ютер інший, наприклад 12, і подивимось тепер, то ми побачимо, що ось, бачите, вже в нього є, тут така галочка стоїть, що там йому щось дозволено. І ми, якщо подивимося, що ж йому саме дозволено, ми побачимо, що цьому користувачу дозволено з клієнта 12, він може підключатись онлайн, а також відкривати проекти. Після цього можемо з вами впевнитися, що дійсно ці права розповсюджилися на всю нашу директорію. Ну, наприклад, на ось цій аплікації Micro 800 правою кнопкою ми відкриємо, знову відкриємо папочку Security. І тепер ми вже з вами бачимо, що у нас є така група Users. І можна з такої певні групи комп'ютерів щось робити. І ми можемо перевірити потім, що саме вони можуть робити цей користувач уже в цій системі. Тому що, бачите, ми не можемо звідси його видалити. Remove не активна, тому що це наслідувальні права, які він отримали з головної або корнівої папки Network. Ми можемо відмовитися від цього поведінки, відмовитися і нажати Do not inherit permission. І в такому випадку
скопіювати або видалити всі наслідувальні права і завдати йому особисті права уже безпосередньо саме на цей ресурс. Тобто у всій системі він буде мати ті права, які ми задали на нетворк, а в аплікації Micro 800, наприклад, цей юзер буде мати у нас абсолютно всі права. І в такому випадку він там може щось керувати чимось, щось робити, видаляти і так далі. А в інших того робити не зможе. І натискаємо ОК. Звісно, як ви здогадалися, що це означає, що на будь-якому ресурсі ви можете додати будь-якого користувача з будь-якої машини і задати йому певні права на те, щоб він щось міг тут робити. Ну, давайте тепер з вами ще розглянемо таке важливе налаштування в системі FactoryTalk Directory, як папочка System. Чому вона важлива? Тому що тут, в цій папці, якраз відбуваються всі основні налаштування вашої системи, тобто самої FactoryTalk. Додаткові можливості безпеки, додаткові можливості політики, теж тут можна налаштувати, які будуть відноситися як до самої вашої системи, так і до окремих програмних продуктів. Я вам пропоную піти ось саме так, як ці папки тут розташовані, щоб для себе просто зрозуміти, де що лежить і навіщо воно нам. Як ви вже самі розумієте, що таким самим чином, як безпека, починаючи з нашого головного кореня, розповсюджується вниз на всі ті підпапки, які тут знаходяться, те ж саме стосується і самої папочки System. Насправді вона теж наслідує всі ті права, всі ті моменти, які відносяться до користувача і комп'ютерів, по налаштуванню безпеки від свого, можна так сказати, батька, родителя. Але ж це не означає, що ми зобов'язані залишати ці налаштування. І звісно, що цю папочку System ми, як розробники, як ті, хто розгортають системи FactoryTalk, мусимо особливо захищати і особливо звертати на неї увагу. Тобто сюди, в цю папочку, мають право заходити тільки, наприклад, якісь там адміністратори або група Maintains, яку ви самі собі створили або користуєтесь вбудованою групою. Тобто, якщо ми подивимося Security, то ми з вами побачимо, що тут, дійсно, всі ті права, вони насправді скопіювалися, Є група Maintains, наприклад. Ну ось, ми з вами можемо, в принципі, дозволити собі взяти і ось інженерів уже вони нам тут не потрібні. Тут стоїть, бачите, галочка вже стоїть. Do not inherit permission, тобто не наслідувати всі ті права від головної папки. І ми можемо, наприклад, їх повидаляти, всі непотрібні групи звідси, щоб тут були тільки ті, що нам необхідні. В такому випадку, якщо цей користувач під'єднається до системи FactoryTalk, той користувач, який не бачить тобто в нього нема прав на використання папочки System, він навіть не побачить існування цієї папочки у своїй Administration консолі. Для нього вона буде абсолютно закрита. В Action групах тут ви можете створювати свій особистий набір таких от дій, які потім можете прив'язувати до ваших користувачів у вашій системі. Для чого це? Це для зручності. Щоб коли ви будете, наприклад, додавати якусь безпеку на користувача, не потрібно кожен раз на якусь групу або на якогось користувача продивлятися всі екшени, які взагалі тільки існують в цій системі, щоб вибрати все те, що необхідно, і нічого не пропустити, не забути. Ви можете вже заздалегідь зібрати всі ці екшени в окрему групу, створивши її таким чином, натиснувши правою кнопкою New Action Group. І після цього взяти собі, назвати якусь групу, вибрати всі ті екшени, які будуть відноситися до цієї групи, і таким чином уже скомпонувати
всі необхідні екшени, які потім просто накотити на необхідних користувачів, на яких то необхідно зробити. Наступним папка – це папка Policies. Ця папка поділяється на дві підпапки. Повторюсь, як ви розумієте, кожна папка, кожна підпапка може мати свою безпеку, яку ви можете на неї накотити в вашій системі. Що це таке? Як ви вже знаєте із нашого попередньої розмови, що всі оці безпеки, які відносяться до ресурсів, певних ресурсів, вони пов'язані з діями, з екшенами, які має виконувати користувач або не виконувати. Окрім цього, існують іще так звана безпека властивостей. Це тоді, коли, наприклад, вам потрібно на рівні усієї Factory Talk директорії, тобто де б не був запущений цей продукт, що це таке папка Product Policies? Це та необхідна безпека, яку Rockwell може вам дозволити застосувати до якихось програмних продуктів, які Rockwell випустив, і на яких безпека Factory Talk розповсюджується. Ось тут вони всі перечислені, всі ці продукти, які ви можете дозволити собі додатково, і ще додатково, за межами екшеном, екшени це само собою, а окрім екшенів, іще є отакі от безпеки властивостей для кожного продукта. Наприклад, ви встановили ваш RSLogix Architect або Studio 5000 Architect, і таким чином ви можете відкрити цю Future Security, тобто це вже властивості, і подивитися, що тут також є певні якісь дії, але це воно вже в даному випадку називається властивостями. І ці властивості, неважливо, де ви будете використовувати цей програмний продукт, в будь-якому ресурсі, тобто або тут, де б він не був застосований до якого ресурсу, ця властивість буде до нього застосована. Тобто обов'язково вона буде до нього застосована. Без всяких винятків. Тому це така централізований момент для застосування вашої безпеки безпосередньо до програмних продуктів. Також у цій папці є ще така папка, яка називається System Policies. І ось тут якраз в System Policies ви можете дозволити налаштування безпеки безпосередньо самої вашої всієї Factory Talk директорії. Тобто всі ці policies, вони відносяться безпосередньо до самої системи Factory Talk. Давайте для прикладу, що для нас було б цікаве. Наприклад, давайте відкриємо Security Policies, тобто налаштування самої системи Factory Talk, і ми бачимо, які системні налаштування, тобто що відноситься до аккаунта користувачів. Ось бачимо, що тут скільки має існувати сеанс, коли користувач під'єднаний, і так далі. Тобто використання Batch Policy Settings, це коли ви можете дозволити собі використання таких меток у вашій системі, наприклад, візуалізації, або в вашій системі автоматизації. І тут вони теж все то налаштовується. Що може бути для нас важливим? В першу чергу при налаштуванні всього цього. Це, по-перше, перейти з Password Encryption метода, з MD5, перейти на метод CHA256. Тому що це ще така стара система кодування MD5, і вона не є безпечною. Тому що, якщо ви потім захочете перейти з MD5 на SHA 256 метод encryption, то в такому випадку вам буде потрібно перезадати всі паролі заново вашим користувачам. То в момент розгортання потрібно ось саме цей encryption метод переключити на CHA 256, щоб ваші паролі надійно зберігалися зашифрованими у вашій системі. Ще важливим моментом для вас може бути ось Use Single Sign-On. Це така політика,
яка дозволяє, наприклад, використовувати єдиний вхід у вашу FactoryTalk директорію для того, щоб відкривати будь-які продукти від Rockwell Automation. Якщо тут буде стояти не Enable, а Disable, в такому випадку ви мусите залогінитися, тобто авторизуватися і аутентифікуватися кожен раз, коли ви будете відкривати будь-який програмний продукт від Rockwell. В якихось випадках це може дійсно буде корисним, тому що таким чином безпека піднімається ще на вищий рівень. Тому що, наприклад, автоматично ваш користувач, який логіниться в Windows, якщо його аккаунт доданий до FactoryTalk директорії, то він автоматично логіниться на вашу систему FactoryTalk директорію, FactoryTalk. І таким чином, якщо тут стоїть Enable, то під цим користувачом буде відкриватися будь-яке програмне забезпечення, і до нього буде примінятися його рівень безпеки саме цього користувача. Якщо ви хочете це виключити, таку поведінку, а забезпечуючи собі таку впевненість, що кожен користувач буде аутентифікуватися при відкриванні будь-якого програмного забезпечення, ви мусите тоді тут зробити Disable. Ну і тут багато всяких таких є налаштувань, які для вас можуть бути корисними. Зараз ми на тому не будемо зупинятися детально, щоб не займати наш час. То все вивчається по ходу того, як ви вже до того підійдете. Ось такі політики безпеки існують в папці Politic або Policies. Computer and Groups ми вже з вами розібрали. User and Groups ми вже з вами розібрали. І є ще така корисна річ, як Network and Devices. Network and Devices – це те, що дозволяє вам налаштувати безпеку підключення до ваших девайсів, які є хардвари. Це, звісно ж, мається на увазі, що це хардвари, які використовуються Rockwell Automation, перш за все, або Allen Bradley, іншими словами, і це в основному 5000 контролери. Тому що, коли ви створюєте будь-який проєкт 5000 контролера в Studio 5000, ви обов'язково мусите задати цьому контролеру ім'я. І якщо ви хочете, щоб на цей контролер розповсюджувалась безпека з вашої системи FactoryTalk, певна безпека, ви тоді додаєте ім'я цього контролера, або він автоматично додається, тож якби не наша сильно то і проблема. Коли ми виставляємо певні галочки, ми то подивимося у другій частині мого відео по security, як то робиться безпосередньо. А тут у нас ми бачимо імена заліза. Це саме 5000 контролери, на яких буде розповсюджуватися ваша безпека безпосередньо. Тобто ви можете окремо, наприклад, на ось цей контролер накотити свою особисту безпеку з особистими якимось вашими користувачами і їхніми машинами, з яких вони мають працювати з цим контролером. Це у ваших силах. Що хочеться сказати, що ви можете також накотити безпеку на драйвер комунікації, який безпосередньо під'єднується до будь-якого, наприклад, контролера. Ви можете накотити на цей шлях або на цілу мережу, в даному випадку AB, це Ethernet мережа, в нашому випадку, да, яка використовується вашими програмними продуктами для комунікації з контролерами. Це значить, що ви можете не тільки накачувати безпеку на контролери 5000 серії, а можна накотити безпеку і на контролери 500, PLC 5, User and Groups ми вже знайомі. Отут, в цій папці Connection, ви будете мати доступ до ваших баз даних. Справа в тому, що аплікації, які ви ось тут, аплікації, які у вас будуть створені в вашій FactoryTalk директорії, і які будуть розташовані на різних мережевих машинах у вашій мережі, можуть мати
завдяки ось цьому налаштуванню connection, тобто з будь-якої машини ви налаштовуєте один раз, наприклад, загальний connection для всієї FactoryTalk директорії. Ці коннекшени так само мають свою особисту security, як ви можете побачити. Да? І ви таким чином можете забезпечити, наприклад, підключення до ваших баз даних, використовуючи джерело DBC, ваших, наприклад, алармів and івентів, які будуть зберігатися в вашому десь SQL. Або, наприклад, підключення до баз, використовуючи їх в системі візуалізації, в такому візуальному елементі, як DataGrid, який безпосередньо може під'єднатися до вашої бази SQL і прямо з неї видавати вам значення в вашу систему візуалізації. І на це окреме цей connection ви теж можете забезпечити таке собі безпечне з'єднання. Historical Data теж є, це коли ви використовуєте в вашій системі такий спеціальний швидкісний сервіс зберігання даних, як Historian, який використовує технологію PI-сервера, а не SQL. І тому він набагато швидший за SQL, працює набагато швидше. І ви можете так само під'єднатися до цього Historian окремо, налаштувавши свою особисту безпеку, хто що може робити з цим під'єднанням. Ну і важливим моментом це є так званий Permissions Sets. Тобто у нас є певні action групи, які використовуються на будь-яких ресурсах. А от Permission Sets, вони використовуються в основному, коли вам необхідно забезпечити під'єднання, або необхідно забезпечити таку безпеку безпосередньо для ваших контролерів, до яких ви хочете обмежити або дозволити комусь якісь певні права мати. І ось ви можете зразу собі створити свій особистий Permission Sets і таким чином забезпечити необхідні всі екшони, на цей Permission Sets начепити, хто що може тут робити. В чому різниця Permission Sets від нашого Logical Names? Тому що і Logical Names відповідає за безпеку з'єднання з контролерами, і Permission Sets відповідає за безпеку з'єднання з контролерами. Но різниця в тому, що ось кожен із цих Logical Names – це ваш окремий контролер. І в такому випадку ви мусите на кожен окремий контролер накачувати свої особисті security. Але якщо у вас є багато контролерів, і вам незручно на кожен контролер відкривати і знову накачувати одні і ті ж права, тому що у вас є якийсь стандарт вашого підприємства, є якісь вимоги вашої, наприклад, IT-команди, або вашого мережевого якогось керівника і так далі. І вам не потрібно на кожен із цих Logical Name окремо накачувати ці права. Ви можете створити єдиний Permission Sets і просто цей один Permission Sets накотити на багато контролерів, і вони будуть мати однакові права безпеки у вашій системі FactoryTalk. Ось так виглядає, в принципі, сама безпека, організована у FactoryTalk директорії. Для тих, хто хоче подивитися, на прикладі, як то зробити, наприклад, як накатити безпеку на контролер, ми тут з вами розглянемо безпосередньо вже в другій частині мого відео FactoryTalk Security. Тому чекаю вас там. Ну і наприкінці, як уже традиційно, завжди залишаю вам контакти компанії, яка є офіційним представником Allen Bradley Rockwell Automation в Україні, не тільки в Україні, ще й в Польщі. Сюди ви можете звернутися, якщо бажаєте будувати ваші системи на обладнанні Allen Bradley, або використовувати програмне забезпечення, або отримати консультацію якусь по тому, як побудувати вашу систему саме на контролерах Allen Bradley. Може, є бажання отримати навчання, тренінг якийсь. Це теж можливо.
тут в Україні по контролерах, по системам візуалізації. На сьогоднішній день то все можливо зробити віддалено. Так що, будь ласка, звертайтеся, тут вам залюбки допоможуть. І хай вас Господь всіх береже у цей час. На все добре.